Вітання, друзі! Серхіо Сабадор, мати форум. Сьогодні цікава буде така історія. Розповім вам, як до нас зараз приходить жерба, через які коридори і кордони, бо, напевне, це буде цікаво тим, хто може зробить, прийме челендж і заважає самотужки замовити з Аргентини і зробити це. Ну, то я вам повідаю досить відверто, без будь-яких там приховувань, як ми отримали всю цю красу. От, нещодавно, влітку. І на що довелось піти заради цього. Отже, почнемо з того, що, як ви дуже розумієте і чудово розумієте, зараз морським шляхом в Україну нічого напряму не приходить. Ну, причини зрозумілі, це не треба пояснювати, війна, море закрите і таке інше. Але в Болгарію, в Польщу, в Німеччину все чудово припливає і далі вже їде до нас звичайним наземним шляхом. Отже, коли ми замовляємо, припустимо, у Німеччині, то до моря взагалі не потрібно вдаватись до морського шляху, і це зрозуміло. А коли замовляємо з Південної Америки, то авіадоставка буде дуже дорога. Я вам кажу, як є, це насправді більше $10 за кілограм, це 100%. Навіть подекуди іноді може доходити і до $20 за кілограм. Це залежить від транспортної компанії. Тому використовуємо комбіновану доставку, тобто частково морем, частково наземним шляхом. Це впливає на терміни, якщо, припустимо, суто авіадоставка займає близько від 10 діб до 2 тижнів максимум, то морська і наземна комбінована займає десь приблизно біля місяця або півтора, як у нас влітку і вийшло. От, тому ціна трохи нижча, може доходити до $5-7 за кіло. І це, в принципі, оптимальний варіант, якщо треба більшу партію, якщо є час почекати. Але тут є декілька нюансів. Перший нюанс пов'язаний з тим, що перевізники, які транспортують продукцію з Південної Америки, зокрема з Аргентини, дуже обмежений перелік. І враховуючи ситуацію економічну в Аргентині, для тих, хто не в курсі, поясню, що інфляція за останній рік сягнула вже відмітки 700%. Тобто в 7 разів знецінилась національна валюта, аргентинський песо. Ну, уявляєте собі, яка ця ситуація. І тому це накладає певні обмеження і на експорт, і на перевізників, логістів, які транспортують продукцію з Аргентини. І взагалі там діють певні такі обмеження для експортерів, які прагнуть закупитись за валюту, бо всім чудово зрозуміло, що якщо, припустимо, якась компанія закупляється за валюту, то для фермерів це просто безцінок. Бо якщо вони купують на внутрішньому ринку, вони купують за копійки, але ж вивозять і продають вже за валюту. Тому фермерська асоціація там, і зокрема і НІМ, роблять все можливе для того, щоб обмежити купівлю іноземців будь-яких компаній чи приватних осіб на внутрішньому ринку. Це я вам кажу вже те, що ми пройшли. Звичайно, долати це можна. І якщо є довірена особа, в нас вона там була, зокрема в Аргентині,
то можна купляти навіть на Mercado Libre. І нам це вдалося. От шкіряний мішечок Жербера з відміткою збірної Аргентини і останньої перемоги минулого року ми якраз купляли саме там. І, до речі, деякі продукти, от як Жемарі, які неможливо просто було замовити іншим шляхом, і навіть в MyMate World він відсутній, ми замовляли теж на Mercado Libre, і нам допомагали його купити там довірені особи. Але інше питання, як це транспортувати. Бо, як я вже казав, витоки зараз, шляхи дуже обмежені. Компанії, які транспортують, теж, наприклад, FedEx не береться транспортувати. Інші, ну, пошта Аргентини теж напряму в Україну не доставляє. Якщо, ну, брати от ситуацію на кінець червня, коли ми працювали вперше за цим замовленням, то компанія DHL була готова і виконувала доставки безпосередні з Аргентини в Україну. Ну, звичайно, через Польщу, далі вже наземним шляхом, але вони виконували. Це було приблизно, ну, приблизно біля 15 доларів за кілограм, але досить швидко. Ми отримали партію оцих от чудових імперіалів і кам'йонеро. Отримали за 2 тижні прямою поставкою DHL з Буенос-Айреса і до Києва. Це зайняло, є трек навіть, 10 днів. Але вже у липні, коли ми зіткнулися з другою спробою відправки, раптово виникла проблема. DHL відмовлявся вже, приймати пересилання в Україну. Чи тому, що там була саме жерба, а не аксесуари, чи якісь інші міркування в них були, але вони відмовились. От просто так, не пояснюючи причин, ми вже не приймаємо. Ну і довелося вже цей вантаж альтернативними шляхами доставляти. Тобто через країни, де ми мали контакти, де ми мали, можна так сказати, своїх довірених осіб. І в Сполучених Штатах, ну, це наш відомий одноклубник, і у Польщі наші теж партнери, куди ми спрямували, розбивши на дві частини, задля уникнення зайвих митних проблем, але, як виявилось, це не допомогло. Ми розбили партію на дві частини, щоб вона не була надто велика, там не 20 кілограмів, а поменше, і пустили двома шляхами. Тобто через Сполучені Штати та через Польщу, другу частину. Частина, яка через Сполучені Штати, вона дійшла досить швидко, ну, приблизно за десь за 12 днів. От, але не дешево це обійшлось, відверто скажу, бо довелося платити спочатку на доставку до Штатів, потім з Штатів до України. Це теж вийшло приблизно 50 доларів за 10 кіло. Ну, тобто, загалом майже ті ж самі 12-13 доларів за кілограм. А у випадку з жербою, ну, ми розуміємо, як це впливає на вартість. Що стосовно Польщі, то тут ситуація виникла, ну, взагалі майже анекдотична. Бо посилка прийшла до митного центру у Варшаві. Митна служба, я так розумію, яка відноситься, співпрацює з DHL, чи це, можливо, просто при DHL, там брокери митні, це мені невідомо, але вони пояснили, що вони затримали за митною процедурою цю посилку, і вони далі не можуть зробити, я питаю, то можна зробити транзит в Україну?
Бо ви ж з Німеччини, з Польщі відправляєте вантажі в Україну. Чому не можна зробити транзит? Вони сказали, що теж не пояснюючи причини, вони не можуть цього зробити, це недоступно. Я спитав тоді, що маємо робити, тобто як нам отримати цей вантаж. Ну, сказали, що шукайте митного брокера на території Польщі, який виконує транспортування в Україну, тобто компанії логістичну, і ну, ми туди відправимо, тоді вони будуть вам транспортувати і оформлювати. Я сказав, добре, ми знайшли таку компанію, знайшли її в місті Білясток, це якраз там, де мешкає наш партнер і друг. І спрямували туди це відправлення. Коли воно прийшло, незважаючи на те, що на сайті компанії, це компанія Margo Worldwide, був серед країн, куди виконується доставка, було вказано Україна, але виявилось, що вони не доставляють в Україну. І тому наш друг і товариш з Польщі забрав цю посилку і ну, вже особисто власними силами доставляв її до України. І поки він її доставляв, на митниці, до речі, сказали, що тут жодних питань немає, тобто ми це пропускаємо за зеленою процедурою, але відміток жодних не поставили. Ну, чи може він не так дуже наполягав на цьому? От, але факт в тому, що документи митної очистки вантажу він не отримав. Ну і тепер, коли все приїхало, в цілому з останньою партією ця процедура зайняла біля 2 місяців. І коли вже це приїхало, то довелося шукати митного брокера вже в Україні, щоб оформлювати цю очистку, оформлювати документи вже заднім числом і відправляти до польської митної служби DHL, щоб вони це закрили, цю відправку многостраждально, і поставити крапку в цьому питанні. Тобто, якщо хтось, можливо, має бажання пройти той самий шлях, ну, будь ласка, пробуйте, але майте на увазі, що вас можуть чекати отакі от цікаві і різноманітні бюрократичні коридори. От, окрім того, запасіться терпінням, грошима і міцною нервовою системою, якщо ви прагнете це зробити самостійно. А якщо хочете долучитись до наших закупівель, то це легший шлях для вас. І враховуючи досвід, який ми вже маємо, більше 10 років, навіть вже 12 років саме закупівель, то будьте впевнені, що ми свою справу зробимо. Звичайно, можемо не вкластись в ті терміни, які заявлені, бо ми розуміємо зараз, яка ситуація. Зараз суцільний форс-мажор в Україні. І тому може бути довше просто. Але те, що ви отримаєте, принаймні там відсотків на 90 своє замовлення, щось може випасти, щось може замінятись, але в цілому ви його отримаєте, то можете бути впевнені. На те ми маємо ось живі докази і нашу історію наших закупівель. Тому, друзі, дякую за увагу, кому було цікаво це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mateforum.org.ua, приймайте участь в наших клубних івентах і, зокрема, клубних закупівлях, і тоді матимете доступ до крафтових фермерських продуктів з Аргентини і в цілому Південної Америки. Дякую за увагу, до зустрічі!